24 обстріли за та один тяжко поранений військовий минулої доби в зоні АТО. Під час пасхального перемир'я бойовики знову стріляли із заборонених мінометів цього разу по опитному та луганському. Решту населених пунктів обстріляли з гранатометів та великокаліберних кулеметів. А поблизу Широкиного на наших хлопців полював снайпер. З огляду на звіт місії ОБСЄ, який вони оприлюднили на сайті, недомиру взагалі готуються бойовики. Безпілотник спостерігачів зафіксував на околиці Луганська танки, гаубиці, реактивні системи залпового вогню та навіть зенітно-ракетні комплекси. Усе це добро стоїть поблизу Луганського аеродрому. Кількома днями раніше стало відомо про два. Танки за 80 кілометрів від Донецька у Соснівському біля Маріуполя в Ужівці, це колишні Ленівські побачили ще один зенітно-ракетний комплекс «Стріла», що здатен збивати повітряні цілі на висоті 3,5 кілометрів і на віддалі до 5 кілометрів.